Тут буде святилище, тут буде храм вірних, і там буде стояти престіл, тут будуть вірні, буде хор. Власне, найближчим часом буде теж така дуже цікава подія. Першу літургію буде співати дитячий хор з ангелики з храму, гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла. Це найбільше із чотирьох приміщень центру «Опіки сиріт». Майбутня капличка, якого святять наприкінці грудня. Від серпня тут встигли полатати штукатурку стін, також відреставрували понад столітні вікна. Була дуже стара проводка, тобто її треба було замінити повністю. Це ми зробили вже на сьогоднішній день, власне, в кількох приміщеннях цього дому. Ми відкрили вікна, побачили, що вони ще в досить такому доброму стані і потребують реставрації. Дощова вода стечає просто по стінах, і було відновлено також такі критичні моменти заміни або ринб. Облаштувати на 200 квадратах планують душ та пральню, офісний кабінет і навчальний клас. А ще в одному приміщенні виставлять спортивні й культурні досягнення вихованців. Буде вбиральня, де діти зможуть перепрати свої речі, де діти зможуть скористатися теплою водою. В цьому приміщенні в нас буде офіс здебільшого центру опіки сиріт, де ми будемо збирати всі свої архівні дані. Колись чотириповерхова будівля була інтернатом, згодом 4 роки стояла пусткою. В жовтні минулоріч обласна рада внесла її у перелік приміщень, які виставили на аукціон. Кілька разів мерія просила облраду скасувати це рішення. І нарешті в серпні домовилася про субвенцію у розмірі 40 мільйонів гривень в обласний бюджет. Будинок на Короленка місто прийняло у власність. Центр опіки сиріт запропонував концепцію розвитку цього середовище для майбутньої роботи. Оскільки до ладу занедбану будівлю священники приводять самотужки, то просять допомогти усіх небайдужих і руками, і грошима. Юлія Девда, Юрій Котоус, Західнет новини.